Мої вітання глядачам. Сьогодні займемося самодіяльністю. Сталося таке, що ручки полопались вони вже давнесенько. Замотував я їх ізоляційною стрічкою, чорною і синьою. І ще можна різними кольорами мотати, але не дало результату, тому що вона вся розмотується, на руки липне. Нові купувати не захотів по той причині, що хай буде щось рідне. А потім побачив, як термоусадочні трубки укладають, в принципі, на будь-який діаметр, і вони є будь-якого діаметра, навіть товщина в них різна. Відповідно, прийняв рішення, що треба на ручки поставити якраз термоусадочну трубочку. Ізоляційну стрічку не приймав, там вона і залишилася, бо скріплює ті рвані половинки, шматочки. Досить таки вдало получилось. Катаюся вже майже місяць. В принципі, задоволений. Матеріал ПВХ до нього, грязь, сміття не прилипає. Навіть якщо і прилипає, то воно стирається дуже просто і швидко. На гумі, мабуть, все ж таки більше грязі залишається. Ну, оце набір ремонтника. Використовую керосин. Пропонували спирт, від нього менше копоті. Ну, спирт це такий стратегічний розчин, що його сюди спалювати не гоже. 67 ширина труби. І брав максимальна товщина, яка є. Звідсіля получилося, що труба практично вдвічі більше. Ну, як мені сказали, усадка в неї якраз і є у два рази, десь так приблизно. Можна було меншого діаметру взяти, але товщина там в половину менша, відповідно, десь зачепишся, воно його позадирає все. Ну, отак от вона вільно ходить. Одіватися було нікуди, танку я не хотів брати. Кажу, що позадирається, порветься. Хоча ПВХ тут набагато міцніше, ніж звичайні трубки такого плану. Ну, таке. Це тачка з 80-го року. Відпрацювала вірою і правдою. Крім ручок, які порозсипалися, в двох місцях ще доварювали. Корита, мабуть, із товщини 1,2 мм зроблене. В принципі, теж ще служить. Це ось отак от з запасом, щоб трубку могло обігнути і зафіксувати. Можна б сюди, звичайно, не ліпити цього всього, якусь другу трубку, але так як вже на монтаблок
двічі не будеш. Одне й те саме робити, думаю, зроблю і сюди, тому що інколи взимку доводиться брати. Метал холодний, відповідно, незручно. Ну, ось такий смолоскип я зробив. Невеличкий і небагато я керосину на нього лив. Чому смолоскип? Тому що температура повинна бути не менше, ніж 130 градусів для того, щоб усадити цю трубку. Пробував я фен жіночий. В принципі, дає невеличку усадку, але треба направляти потік повітря. Ну, морочно, скажімо так. Тому я вирішив пришвидшити цей процес. Керосинчик у мене був колись, я навіщось купував. Трубка нагрівається дуже швидко, усадку дає рівномірну. Досить таки непогано. При використанні відкритого вогню техніки безпеки дотримуємося, бо горючі матеріали, все ж таки, треба на це звертати увагу. Усадили трубку, що одну, що другу, досить таки непогано. Зараз вона ще тепла, після того, коли вона охолола, обертається навколо труби металевої, але я думаю, що згодом вона там переросте. Діаметр трубки би був менший, вона б, звичайно, обдавила б набагато сильніше. Ну, із-за товщини цього. На мотоцичівських ручках виглядає досить таке вправно, тому що форма певна є, це не просто циліндр. Ну а на сьогодні все. До нових бачень. На все добре.